Це Сергій. Він проєктний менеджер великої IT-компанії, тож практично не має вільного часу, щоб записатися на стрижку чи обслужити машину на СТО. Це Андрій, власник мережі барбершопів. А це асистент Анна. Додаток, що допомагає організувати рутину таким, як Сергій, та легко знайти клієнтів таким, як Андрій. Встановивши додаток, Сергій легко планує свій час за допомогою розумного календаря, контролює список справ за допомогою таск-менеджера та всього в декілька кліків обирає потрібні послуги і записується онлайн у зручний для себе час на єдиному маркетплейсі послуг. Андрію, в свою чергу, Анна допомагає отримувати нових клієнтів без реклами, автоматизувати бізнес-процеси онлайн, планувати свою роботу згідно прозорого календаря відвідувань та економити свій дорогоцінний час, концентруючись на важливому. Ви теж хочете організувати свій бізнес чи автоматизувати рутинні завдання? Встановлюйте асистент Анна просто зараз. Асистент Анна – особистий помічник і CRM-система у вас в кишені.